Добрий день. В ефірі телеканалу «Відкритий працює прес-центр». З вами у студії я, Анна Кравчук. Паралельно з будівництвом траси на Київ ведуться археологічні розкопки, що вже вдалося знайти дослідникам. Сьогодні нам буде розповідати начальник Дніпровської археологічної експедиції Дмитро Тесленко. Я вас вітаю. Вітаю вас. Дмитро Леонідович, доброго дня ще раз. Вам розкажіть, будь ласка, про цю експедицію, скільки вже ведуться розкопки, які об'єкти були виявлені за весь цей час? Археологічні дослідження вздовж траси будівництва на Решетилівку ведуться вже дуже багато років, насправді. До 2018 року, кілька років, там працювала Дніпровська цільова експедиція під керівництвом Володимира Андрійовича Ромашка. Потім через певні затримки в будівництві траси археологічні дослідження не велися, вони відновилися в 2018 році. На теренах Петриківського та Царичанського району Дніпропетровської області. Починаючи з 2018 року, ми провели археологічну розвідку і виявили достатньо велику кількість археологічних пам'яток. Частину з них ми дослідили. В першу чергу ми розкопали два кургани доби бронзи поблизу козацького хутора Галушківка. Далі в створ будівництва, в створ майбутньої автодороги потрапили чотири поселення різночасових, які ми і досліджуємо зараз. Три з них ми вже дослідили і зараз тривають розкопки ще одного поселення, багатошарового поселення, яке має назву Проточі-4. Характеристика цих пам'яток дуже така цікава. Всі ці пам'ятки знаходяться у заплаві Дніпровсько-Рільської пойми. Тобто це поселення на дюнах, на невеликих підвищеннях, в заплаві серед заливних лугів. І фактично всі народи, які жили на цій території, вони використовували ці дюні підвищення для того, щоб там перебувати певний час і випасати худобу, зазвичай велику рогату худобу. Тому кожен з цих невеличких підвищень містить в собі сліди перебування давнього населення від доби мезоліту, приблизно 8 тисячоліття до нашої ери, і до 18 століття. Найбільш цікавою пам'яткою поки що було поселення Гречани-2. Найраніше свідчення перебування там людини маркерується невеличкими крем'яними знарядями і відноситься до доби мезоліту, середнього кам'яного віку. Це сива давнина 8-9 тисячоліття до нашої ери. Далі на цій пам'ятці люди мешкали наприкінці 4-го тисячоліття до нашої ери, про що свідчать знахідки специфічної кераміки того часу і бронзових шил. Бронзові шила – дуже показовий матеріал, це прямий імпорт з Кавказу. Такий був другий шар, другий горизонт на цьому поселенні. Активно заселялася вся ця територія за доби середнього бронзового віку. Це про що свідчать культурні шари так званого культурного кола Бабине. Вони, матеріали, відрізняються в першу чергу керамікою з такими багатоваликовими композиціями, вони були прикрашені, і численними знаряддями праці з каменю, зазвичай з граніту. Нарешті наступний горизонт відноситься вже до доби раннього середньовіччя. Це час існування Київської Русі, коли на цій території перебували племена половців, печенегів, і вони залишили по собі рештки бронзового виробництва, а також великій кількості амфорний бій.
Тобто сліди битих амфор, які завозилися сюди з першу чергу з Криму, з прибережних чорноморських міст. Ну і нарешті надзвичайно цікавим є матеріал 18 століття. Він присутній на трьох пам'ятках з чотирьох, які ми дослідили. І зрозуміло, що він представлений керамікою, знаряддями, прикрасами 18 століття. На поселенні Гречани 2, про яке ми з вами вже говорили, знаходився не лише будівля, не лише невелике поселення, але й цвинтар. Причому, окрім кераміки місцевої, на цьому цвинтарі, на цій пам'ятці ми знайшли сліди перебування колоністів, німців або менонітів. Надзвичайно цікавий момент. Зараз антропологи аналізують матеріал з цих поховань і скажуть нам, який антропологічний тип був людей, похованих там. Зараз ми працюємо на пам'ятці Проточі 4. На цій пам'ятці знов-таки найраніший горизонт відноситься до доби енеоліту раннього бронзового віку, тобто це кінець 4-го, початок 3-го тисячоліття до нашої ери. Наступний шар, як і по всій цій заплаві, маркірують кераміка доби середнього бронзового віку. Далі шар половців. І найцікавіше, що через пам'ятку Проточі 4 у 18-му, на початку 19-му століття йшов шлях. Йшов шлях, який був спрямований так само, як і сучасна автодорога, яка будується, і поблизу цього Проточі 4 поселення ще й був млин, судячи з картографічних матеріалів. Роботи тривають, три пам'ятки ми дослідили вже повністю в тих межах, в яких вони потрапляють до створу будівництва автодороги. Зараз ми працюємо на пам'ятці Проточі 4, де будується розв'язка, автомобільна розв'язка на двох рівнях. Ну і ми чекаємо на продовження робіт вже в межах Цуричанського району. У нас там знаходиться 5 пунктів поблизу сіл Могильов, Рудька, і ми будемо продовжувати наше дослідження. Скажіть, будь ласка, ось ці пам'ятки, які було знайдено, де вони знаходяться зараз і що будуть робити, в принципі, зі знайденими об'єктами? Ну, тут все достатньо просто. Всі артефакти, які ми вилучаємо під час археологічних досліджень, вони опрацьовуються. І після опрацювання, після того, як вони фотографуються, після того, як вони замальовуються і потрапляють в звіт за археологічні дослідження, вони стають автоматично державною частиною музейного фонду України і мають бути передані до музеїв, які підпорядковуються Міністерству культури. Дякую. Будь ласка, питання. Скажіть, будь ласка, далі ці пам'ятки лишаться в Дніпропетровській області або перейдуть вже на рівень державної і розподіляться містами? Мова йде зараз про артефакти, які ми знайшли, я правильно розумію? Вони залишаться в Дніпропетровській області. Безпосередньо в Дніпропетровській області. Ми готові їх передати в будь-який музей, який підпорядковується Міністерству культури. Головним таким музеєм є Дніпровський, да? Вже зараз Національний музей імені Яворницького. Я сподіваюся, я впевнений, що саме там їм місце. Зараз триває обробка матеріалів, після того, як будуть проведені всі аналізи потрібні, вони будуть передані з відповідною документацією до музею. Скажіть, будь ласка, окрім ось цих розкопок, які зараз ведуться паралельно з будівництвом траси, над чим ще працює археологічна експедиція Дніпровська? Дніпровська археологічна експедиція працює на всіх пам'ятках, яким загрожує знищення під час будівництва. Не обов'язково дороги. Це момент перший. Ми працювали також і в зонах розширення кар'єрів і хвостосховищ Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату, Ганнівського кар'єру на Криворіжжі. Тому основна наша робота – це робота в зонах новобудов.
Тому що згідно з законодавством України, будь-яким будівельним роботам має передувати археологічні дослідження. Ми маємо виявити наявність пам'яток, є вони чи немає. В випадку, коли цим пам'яткам буде загрожувати знищення, ми маємо їх дослідити. Це основний магістральний, скажімо так, напрямок нашої роботи. Окрім того, ми виконуємо роботи в тому числі і в місті Дніпрі, в тих, згідно тих програм, які проводяться міською владою. Да? Тобто експедиція у нас різнопланова абсолютно. Ми маємо генеральну лінію, але ми виконуємо всі роботи, пов'язані з археологічними дослідженнями в нашому регіоні. Ну, така оце. Розкажіть про якісь найцікавіші знахідки за часи роботи. От що в нашому регіоні було такого найціннішого, на вашу особисту думку, знайдено? Дуже часто в археології буває так, що найцінніші знахідки – це не знахідки якихось цінних речей. Найцінніші знахідки, вони можуть бути, наприклад, як це у нас було, наприклад, в Кривому Розі. Ми дослідили кургани з унікальною курганною архітектурою, яка в розрізах ми зафіксували етапи будівництва курганного насипу, який мав вигляд зікурату на зразок таких подібних споруд в Месопотамії. Тобто це було ціле нагромадження зрізано-конічних споруд, одна на одній, дуже чітко зафіксовано. В 19-му році поблизу села Червоне, в зоні розширення Ганівського кар'єру, в одному з курганів ми дослідили поховання дуже такої видатної жінки, в якій на черепі була там розфарбовка дуже цікава, судячи з усього, в неї був досить красивий головний убір. А це взагалі-то дуже важко зазвичай простежити, тому що нас віддаляє від тих часів 5 тисяч років. Надзвичайно цікаво зараз є поселення 18 століття, кінця 18 століття і цвинтар на поселенні Гречани 2, тому що, судячи з зіставлення цілої низки матеріалів, це може бути, скажімо так, цвинтар невеликої родини, змішаної родини козацької і колоністів. Тобто тут взагалі може бути така дуже романтична історія передувала цьому. Ну, ми подивимось, що скажуть наші антропологи. Надзвичайно цікаві речі у нас зустрічаються. Наприклад, ми за 2 роки роботи в зоні будівництва Решетилівської траси ми знайшли цілу колекцію металевих предметів, які відносяться знов-таки до межі 4-3 тисячоліть до нашої ери. І вони нам відкриють багато таємниць стосовно експорту, імпорту товарів того часу. Зрозуміло, що грошей тоді не було, але те, що існували обмінні зв'язки і вони охоплювали величезну територію, це в принципі однозначно і це підтверджується. Тому археологія – така наука, яка з кожними розкопками, з кожним дослідженим пам'яткою, да, вона нам приносить якісь цікавинки. І вони, ще раз кажу, не обов'язково пов'язані з цінністю речей самих по собі. Так, будь ласка, запитання. Ще питання, чи допомагають вам якісь там тешні історики-дослідники? От, наприклад, віднайти оці от факти, ви сказали, що там був цвинтар, можливо, якась романтична історія. Чи допомагають місцеві дослідники, щоб, може, там розшифрувати ці загадки? Це стандартна у нас процедура. Кожному дослідженню передує складання історичної довідки. І ми звертаємося до місцевих краєзнавців, ми звертаємося до писемних джерел, ми звертаємося до фахівців. І тоді ми можемо на загал зробити певні висновки стосовно історичної
минувщини цього часу, цієї місцевості, цієї пам'ятки. І таким чином ми вже підходимо певною мірою підготовлені до безпосередньо до польових досліджень. Це стандартна процедура. Стосовно місцевих дослідників, наприклад, в Царичанському районі, в зоні будівництва Решетилівської траси, то ми завдяки місцевим краєзнавцям дізналися про існування ще кількох пам'яток, які, шкода, не заходять в, а може і не шкода, може це і не краще, що вони не заходять в зону будівництва, але ми знаємо, що там є дуже такі цікаві пам'ятки з точки зору археології. Це там два поселення, одне поселення середньовічне, інші доби раннього бронзового віку. Ми їх, звичайно, що закартографували, зняли координати, тепер вони будуть введені в науковий обіг. І скажіть, будь ласка, таке під кінець більш загальне питання, яка взагалі просліджується тенденція розвитку археологічної справи, наскільки сьогодні археолог – це популярна професія, і археологія – популярний вид діяльності? Ну, це надзвичайно таке складне питання і таке воно контроверсійне. Те, що це важливо, то звичайно, що немає в цьому ніяких сумнівів. Тому що це наша минувщина. І більшість наших робіт, вони стосуються тих часів, коли про які ми не знаємо фактично нічого з писемних джерел. По тих чи інших причинах. Інколи ми працюємо над місцезнаходженнями, над поселеннями, яких немає, наприклад, на картах. В іншому випадку ми працюємо з поселеннями надзвичайно давніми, коли ще писемності то не існувало. Це поселення доісторичного періоду. І тому будь-яка інформація про те, що про ті часи, інформація пов'язана з матеріальною культурою, вона надзвичайно важлива. Ну, для прикладу, я можу навести таку думку, що ми про повсякденне життя трипільців, які мешкали в 5-4 тисячоліттях до нашої ери, знаємо більше, ніж про повсякденне життя людей, які мешкали в 17-18 столітті. Тому що сива давнина вивчалася активно, робилися експериментальні археологічні дослідження, а для більш близьких до нас часів, ну, здавалося, ми все знаємо. А коли ми починаємо досліджувати матеріальну культуру цих часів, то тут виходить, ну, надзвичайно цікаві речі. Ми навіть не уявляли, як чим вони користувалися, як вони жили, які самі були предмети матеріальної культури. Це надзвичайно важливий момент, звичайно. Ну і чого тут вже гріха таїти. На сьогодні основне фінансування археології, воно йде саме через новобудівні дослідження. Ми не можемо собі, поки наша держава, поки не може собі дозволити таке фінансування, як, наприклад, в Великобританії, де археологів кілька разів більше, ніж археологічних пам'яток. Це момент перший, момент другий, вони їх не досліджують. Тому що вони зайняті в першу чергу обробкою тих матеріалів, які вже існують. Ну, тому що там надзвичайно велике державне фінансування цієї галузі. У нас трохи інша ситуація, ми сподіваємося, що в майбутньому все стане добре, проте зараз, звичайно, ми маємо визнати, що новобудівні дослідження – це є основний вид фінансування археологічної науки у нас. І добре, що вони є. Що ж, дійсно будемо сподіватися, що все зміниться на краще, що справа археологів буде розвиватися і буде фінансуватися вже більш серйозно. Сьогодні з вами була Анна Кравчук. У нас на прес-конференції був начальник Дніпровської археологічної експедиції Дмитро Тесленко. Розповідав нам про об'єкти, які було знайдено під час будівництва траси на Київ. Дослідники працюють і далі. Що ж, будемо чекати від вас нових новин. З вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей, не перемикайте!